Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. Огорнутий багрянцем опанчі, тримаючи десницю на мечі, Данило їхав. Микола Бажан – нашому юнацтву. Десниця – це слово, яке є у багатьох слов'янських мовах. В українській мові воно означає «праву руку». Тобто, якщо ви пишете десницею, то ви правша. Використовуйте незвичні та рідкі слова та будьте завжди цікавими.